На Москву летять дрони, над Маріуполем активізувалася ворожа авіація, а влада Російської Федерації досі замовчує жертви після падіння уламку власної ракети на селище у Воронезькій області. Росіяни не мають перепочинку. Про помсту та кару агресорам далі у випуску. Ви на каналі «Січас». Підпишіться і поїхали. У москвичів та мешканців околиць російської столиці канікули закінчилися. І почалася неспокійна пора. У місті Подольськ за майже 40 кілометрів від Москви помічені БПЛА, які рухаються активно на Білокам'яну. Про це писали російські телеграм-канали за півгодини після опівночі 3 січня. Зазначу, Подольськ є другим за чисельністю населеним пунктом Московської області. Однак цього разу пронесло. Гучно, як обіцяли у пабліках, не було. У Міноборони подію ніяк не прокоментували. Очевидно, привиділось. Попри це, під головним містом Російської Федерації таки горіло. В Одинцово Московської області палав уночі житловий будинок. Все сталося у мікрорайоні Баківка, що на вулиці 1 травня. Зайнялося помешкання, коли власники поїхали у гості. Нікого вдома не було, було чути хлопок, через що лопнули вікна у сусіда навпроти. Кажуть, газ, і розгорілося дуже швидко, близько 10-15 хвилин. Про це розповідають місцеві жителі. Офіційної інформації наразі немає. Хто зна, може між цими подіями таки є зв'язок? Як думаєте ви? Чекаю в коментарях. Ну, ми продовжуємо далі. Неспокійно і на тимчасово окупованих територіях, ближче до лінії фронту. Так, пабліки сповіщали про активізацію ворожої авіації над містом Маріуполь. Вугледар Запоріжжя з напрямку Ейська-Ахтарську, інформує радник міського голови Петра Андрющенко. Цікаво, що вперше там помітили темний шлейф із напрямку Донецька на Ейськ, зазначає він. Протягом доби фіксували високу активність ворожої авіації в місті, зокрема рух гвинтокрилів по лінії моря в бік Бердянська. Авіація в стані патрулювання та авіація з пусками кабів в бік лінії фронту Пологівського, Вугледарського напрямків. Ну а поки ворог працює у небі, наші партизани на землі. У тому ж Маріуполі зафіксовано факти отруєння російських окупантів алкоголем. Від смертельних випадків до легкої діареї. Зокрема, в новорічну ніч одразу 17 російських військових були приспані отруєним алкоголем та вбиті. При цьому маріупольський спротив повідомляє, що поставив невелику партію отруєного алкоголю в мережі так званих «наливаєк», які спеціалізуються на продажу алкоголю саме окупантам. Як бачимо, поставка вийшла вдала, у зв'язку з чим загарбники заборонили продавати алкоголь військовим. Хоча такий фокус на росіян навряд чи спрацює, і вони продовжать знаходити палену оковиту. Бавовнило сьогодні і у Донецьку. Тамтешні ЗМІ писали про обстріл Куйбишевського та Кіровського районів міста. Після цього, як за помахом чарівної палички в так званій невизнаній цивілізованим світом ДНР, як вони себе називають, знеструмлено 213 трансформаторних підстанцій. Без електроенергії залишаються 9423 побутові абоненти. А ще з'явилися подробиці інциденту у російській Петропавлівці Воронезької області. Там, нагадаю, через падіння боєприпасу із російського літака постраждали 4 особи. Такими є оновлені дані влади. Нагадаю, у вівторок сталося щось на кшталт аварійного сходу боєприпасу, як про це каже верхівка регіону. Снаряд розніс пів села. Губернатор Олександр Гусєв написав у своєму телеграм-каналі, що в результаті нібито ніхто не загинув. Хіба що пошкодження отримали місцева школа, будинок культури та будівля селищної адміністрації, а також 5 легкових автомобілів та трактор. Однак про реальних жертв напередодні писали російські пабліки з посиланням на свої джерела. Більше про це дивіться за мить. Скільки смертей спричинив російський уламок ракети – в попередньому випуску ви ж не забудьте підписатися, поставити свою вподобайку та залишати коментарі. І нумо до перегляду.
Окупанти вкотре б'ють по своїх же. Чому у Воронезькій області російською ж ракетою розбито півсела? Та які наслідки недбалості путінських агресорів? Дивіться просто зараз на каналі «Січас». Закликаю підписатися, аби не загубити наш канал та залишатися на зв'язку. Уранці 2 січня ворожа армія російських терористів здійснила масований ракетний та дроновий удар по Україні. Через кордон полетіло близько сотні засобів повітряної атаки. Однак один снаряд дещо заблукав. Схоже, ракета переплутала маршрут та вгатила по селу Петропавлівка Острогожського району Воронезької області РФ. Населений пункт розташований по карті за 150 кілометрів від кордону з Україною. Повідомляють, що сам приліт стався близько 9 години ранку. Внаслідок сильного вибуху пошкоджено цілу вулицю, а будинки порозліталися на друзки. Місцеві жителі діляться кадрами одразу після бабаху. Тут емоції неможливо стримати. Дивимось та слухаємо. От у нас Петропавловка, нет вообще улицы ніху. Все тут сгорело, разнесло. 3 января 2024 год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вон такая вот. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины. Собаки. Жесть. Тамтешній, назвімо його так, оператор настільки впав у ступор і шок, що трохи занадто перегорнув календар і сказав про 3 січня. При цьому влада Російської Федерації вже визнала, що Росармія скинула власну ракету на село. Мовляв, відбулося позаштатне сходження авіаційного боєприпасу. Про це повідомили у прес-службі російського Міноборони, а також місцевий губернатор Олександр Гусєв. Далі пропоную цитувати. Обійшлося без постраждалих, але руйнування зафіксовано попередньо у самих домоволодіннях. У них можуть бути пошкоджені скління та покрівля, що несуть конструкції. Інформація уточнюється, на місці працює оперативна група. Мешканців кількох вулиць селища Петропавлівка перевозять до пунктів тимчасового розміщення, у тому числі до пансіону у Коротояк. Після забезпечення максимальної безпеки на місці події та закінчення роботи спеціальних відомств розпочнеться оцінка завданих збитків. Коли Чинуша писав про нібито без постраждалих, він цинічно змовчав про десяток загублених життів своїх же співвітчизників. Якщо вірити телеграм-каналу «Кремлівська табакерка», насправді внаслідок падіння ракет у Воронезькій області загинули 11 людей, серед яких 3 дітей. Також 21 особа постраждала. За попередніми даними, впала ракета Х-101 покращеної модифікації, яка не долетіла до України. Тип ракети ще уточнюють, йдеться у повідомленні анонімного пабліка. Незважаючи на те, що військовий злочин визнали навіть у Шойгу, маховик російської пропаганди обертається на повну, і медійні прислужники Кремля не ймуться і розпинаються зі звинуваченнями Збройних сил України. Так звані ЗМІ масово повідомили про те, що це українська армія завдала удару. Наприклад, Ольга Скабєєва звинуватила Україну у скоєнні терористичної атаки – а потім, докумекавши, що перестаралася із відбілюванням свого керівництва, вилучила пост. Як вам такий бумеранг російським загарбникам? І чи дійсно це ніщо інше, як карма? Залишайте коментар, ставте свою вподобайку та не забудьте підписатися.